доводилося вам гуляти по мінному полю? Ні, я не про снаряди, а про котячі та собачі екскременти. Які відчуття були, коли ненароком в них вступили? Мабуть, дуже зраділи, бо що до грошей? Жарти жартами, та чи прибирають миколаївці за своїми улюбленцями? Бульвар Адмірала Макарова. Коротко – БАМ. Тут Марія з чоловіком двічі на день вигулюють стафорширську тер'єрку Руну. Ми її брали не для того, щоб брати участь у виставках. Ми взагалі не готували її для виставок. Це так, для душі. Це наша родина, сім'я. І, власне, коли ми обговорювали, чи брати нам собаку зараз, це вже було свідомо. Ми одразу познайомилися зі всіма двірниками, які тут працюють. Ну, якось ми вирішили, що це буде правильно прибирати за своєю собакою. Тим більше, що вона не маленька і залишає після себе теж не трішечки. Спочатку з цією метою використовували прозорі поліетиленові пакети, а нині купують спеціальні. За короткий термін встигли оцінити їх переваги. Звичайні пакети, вони можуть і порватися, вони можуть, ну, такі вони ненадійні. Ці пакети, вони надійніші. Ми випадково їх побачили в супермаркеті, ми похіхікали, звісно, ха-ха-ха, кака пакетики. Ну, такого розміру. Вони зовні точно як сміттєві, але ціленаправлено для тварин. На БАМі свою Бубу вигулює Леонтій. Синові сподобалося цуценя. Спочатку собака жив на дачі, а потім забрали до себе. Ось живе тепер Буба у нас 10 років, безпородована, але знає команди сидіти, лежати до мене. Під час прогулянки фекалії за своєю собакою чоловік прибирає завжди. Ну а зачем, щоб? Ну а навіщо? Щоб потім хтось йшов і вступив, і потім пахло недобре. Сліди вигулу своїх собак прибирає і Віталій. З цього приводу у нього своя точка зору. Ну, дивлячись, в якому місці. Якщо там територія занедбана, то, звичайно, ні. А якщо цивілізоване місце, то прибираю. Рішенням міської ради затверджено правила утримання домашніх собак та котів. До них, у додатку третьому, визначені і території для вигулу домашніх тварин. В основному це території, де знаходиться менше людей, та території прибудинкові. Також деякі території зелених зон. Просто що проблема з безпритульними тваринами, вона дійсно існує. Проте, якщо власники хоча б будуть прибирати за своїми домашніми тваринами, це вже забезпечить більшу санітарну безпеку в місті. Якщо власник тварини не прибирає її екскременти в громадському місці, то може отримати попередження від поліції або навіть і штраф. Його максимум становить понад 5 тисяч гривень. Це прописано в Кодексі України про адміністративні правопорушення. Тому давайте дбати і про чистоту, і про свій гаманець.